Добрий вечір, Славутич. Сьогодні у нас в гостях керівник управління соціального захисту Наталія Лутченка. Декілька питань про ваш відділ, про як ви працюєте. І перше, мабуть, чи зменшилась кількість славучан, які стоять на обліку у вашому управлінні? Чи відомо вам ці цифри? Чи виїхали славучани? Таких у нас даних немає, тому що під час військового стану всі виплати продовжуються в автоматичному режимі, тому люди, які перебувають навіть за кордоном, вони отримують ці виплати. А якщо людина за кордоном, все одно він отримує, так? Да? А чи працюєте ви з переселенцями? Як їм звертатись до вас? Зараз уже менше, до нас зараз їдуть люди з Запорізької області, з міста Енергодар тимчасово на даний час, і тому так збільшується кількість. Звернення нас всі йдуть через центр надання адміністративних послуг. Якщо консультування якесь треба, то звертаються до нашого управління, 110-й кабінет, і надають консультацію і виплати там же. Чи змінились пільги під час війни, спочатку війни, чи може якісь зміни пройшли, льготи, пільги? Так, 16 вересня було прийнято внесено змін до ряд постанов Кабінету міністрів щодо надання житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і річного побутового палива, скрапленого газу. Значить, всі пільги і субсидії з 1 грудня буде виплачувати Пенсійний фонд. До 30 листопада виплачувати і призначати. До 30 листопада призначати буде управління соціального захисту. Але із 1 жовтня вже виплата йде через Пенсійний фонд. Значить, для домогосподарств, всі домогосподарства, які отримали відповідні субсидії в минулому опалювальному сезону, для їх буде призначення автоматично, без необхідної подачі декларації, заяви там, як було. Продовжено буде. Якщо у когось зміни якісь у домогосподарстві, то просимо звернутися. З старту опалювального періоду у нас 2 місяці є на те, щоб повернутися на початок опалювального періоду. Якщо людина вже звернулася після 2 місяців, то де з дня звернення. Я знаю, що було багато фондів, які виплачували допомоги українцям, словочайно, в частності, це нас більше хвилює. Які форми допомоги залишились і куди можна подавати заявки, куди звертатися? На жаль, перший етап прийому заявок на виплату грошової допомоги від міжнародних організацій завершено. Тому що подано більше 10 мільйонів заявок, в зв'язку з тим, чим тимчасово припиняється збір заявок на платформі «Є допомога», куди всі туди, як правило, туди всі зверталися. Ці заявки передані до міжнародних організацій для подальшої виплати. На жаль, як каже міністерство, ресурси обмежені, але сподіваються, що після фінансової підтримки за сторони міжнародів заявки будуть продовжені, поновлені. Тобто ті, хто подавав заявки, вони їх, мабуть, відтримують? Уже зараз, як звертаються, кажуть, знайомі там те, що почали отримувати. Почали це ось. А зараз не приймаються заявки? Ні, зараз тимчасово зупинили, так, тому що дуже багато. Пріоритет надають пенсіонерам, багатодітним сім'ям, інвалідам. Пільги у нас переходять теж вже ж буде. Пільги будуть виплачуватися тільки в готівковій через Пенсійний фонд, тільки в готівковій формі. І ті люди, які отримували в безготівкової формі, їм буде, якщо отримують пенсію, то їм буде на їхні рахунки перераховуватись. На пенсійні, так. А якщо немає, не пенсіонер, то їм буде відкрито рахунок в Ощадбанку. Автоматично пенсійним фондом, і туди будуть кошти перераховуватися. Питання в мене зникло, воно з'явилося ще під час, коли не працювали банки у Славутичі, і пенсіонери жалувалися, що не можуть отримати пенсію, налічка через почту. А можна всіх пенсіонерів перевести на карткову систему? Це особисте їхнє бажання. Пенсійний фонд, він пропонує завжди, щоб краще, щоб не поштою, а всі, щоб отримали на карткові рахунки. Це проводиться давно, це інформацію, запрошують всіх. Люди у нас похилого віку, які... Не дуже довіряють карткам. Вже довіряють і не вміють користуватися, якщо нема кому допомогти. Я розумію. Тому, словочайно, якщо у вас є знайомі, і ви їм можете допомогти, переведіть і допоможіть перейти їм на карткову систему, і це гарантія того, що гроші будуть приходити щомісячно, як і повинно бути. Так, і будуть зберігатися, що можна буде сподіватися. У вас є можливість звернутися до словочан. До речі, у вас є графік роботи, прийоми спеціалістів. Куди словочанам звертатись?
Прийом у нас іде весь через центр надання адміністративних послуг, люди туди звертаються. А до нас можна звернутися за консультуванням. Ми працюємо з 9 години до 5. Обідня перерва у нас із 12.30 до 13.30. 2.98.96, приймальна. Дякую. Дякую. Ми зустрічалися з керівником управління соціального захисту Наталією Гученко. Дякую вам. Якщо будуть питання, ми до вас будемо звертатися. Добре, дякую. Дякую. Все добре.